«Укроборонпром» відновить виробництво на Тернопільському державному науково-технічному підприємстві «Промінь». Про це повідомив заступник генерального директора «Укроборонпрому» Володимир Кострицький. Підприємство входить до складу концерну «Укроборонпром». «Промінь» спеціалізується на розробці та виробництві передавальної апаратури, виготовленні антенних систем з різним діаметром дзеркал для наземних станцій супутникового телебачення та зв'язку. В «Укроборонпромі» зазначають, що нині продукція заводу затребувана для виробництва систем ПВО, а також для авіаційної навігації. Трудовий колектив підприємства та його новий керівник зробили план санації до порушення провадження у справі про банкрутство. Тепер «Промінь» не лише запрацює та розрахується з боргами, а ще й матиме змогу розвиватись та інвестувати у свої виробничі потужності, розповів Володимир Кострицький. Ключі від двох квартир вручили сім'ям загиблих на Тернопільщині поліцейських. Відзнаки МВС та ордер на квартири вручив міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. Зазначимо, майора Олександра Рудика та капітана Андрія Чернятинського убив 45-річний житель села Бабинці, який перед цим застрелив свою дружину. Міністр зазначив, що поліцейські віддали за батьківщину найцінніше, що у них було – своє життя. За це їх було посмертно нагороджено нагородним знаком за відвагу в службі. Неповнолітнього грабіжника впіймали тернопільські правоохоронці. Подробиці у сюжеті сектору комунікації Головного управління Національної поліції в області. Із заявою про те, що стали жертвами пограбування, звернулися до поліції тернополянин та житель Хмельниччини. Постраждалі розповіли, що поруч з одним нічних клубів Тернополя по вулиці Братів Гжицьких під час дискотеки на них безпричинно напали кілька невідомих. Грабіжники побили чоловіків і відібрали у них цінні речі. Один з постраждалих втратив мобільний телефон і 700 гривень, а інший – паспорт громадянина України і 200 гривень. Тілесні ушкодження, що отримали чоловіки, визначить судово-медична експертиза. Під час виїзду слідчо-оперативної групи на місце події було встановлено, що до даного кримінального правопорушення причетний неповнолітній житель міста Тернополя 1999 року народження. Юнак зізнався в скоєному. Поліцейські вилучили у нього незаконно привласнений телефон Lenovo. Наразі правоохоронці встановлюють особи і розшукують інших грабіжників. Даний факт внесено до єдиного реєстру досудового розслідування за частиною 2 статті 186. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 4 до 6 років.